пам'яті і примирення відзначаємо сьогодні до знакового пам'ятника першого повоєнного дня разом із місцевою громадськістю навідалася і наша знімальна група. Як вітали совочолих переможців і дітей війни Другої світової у шпиталі інвалідів. Свято зі сльозами на очах, про сумне і радісне, війну і мир, про материнську любов і любов до вітчизни, про все у концерті до Дня перемоги. День добрий вам, усі небайдужі наші глядачі. Сьогодні 8 травня. Знакова дата у календарі – день, коли у 1945 році підписанням повної і остаточної капітуляції нацистська Германія визнала свою повну поразку у страшній і наджорстокій Другій світовій війні. День, коли народи Європи ридали, збагнувши мільйонні людські втрати, і раділи крізь сльози, осягнувши розумом те свято повної перемоги над звіром під назвою фашизм. Пам'ять, вона, як відомо, нетлінна і незгасима. Вона дивиться на нас зі старих фронтових світлин, вона у художніх творах про війну, у музейних експонатах, у спогадах свідків і переказах нащадків. І, звісно, та пам'ять про героїзм воїнів-визволителів назавжди увічнена у гранітних братських могилах, барельєфах, облісках. До них сьогодні офіційно і шанобливо клали квіти представники кременчуцької влади, ветеранських та громадських організацій. До символічного знаку першого повоєнного дня дісталася зранку і наша знімальна група. Батько пройшов всю війну, живий, слава Богу, залишився. Воював на всіх фронтах, був двічі поранений, служив в Сталінграді, продовжив службу. І я там був в Сталінграді, бачив, як фашистів вели, ті, які були в полоні. І це в пам'яті оце засталося. Отець вернувся, а два родних дядя в братській могилі в Озерах. Більше 5000 там захоронення. На боротьбу із фашистськими загарбниками дійсно піднялись мільйони. Пережити роки воєнного лихоліття та нарешті побачити над рідною землею мирну блакить неба, на жаль, судилося далеко не усі. За підрахунками, у Другій світовій загинув майже кожен другий українець. Численні імена загиблих війна навіки закарбувала ось на таких братських могилах, що маємо і на Крюківському, і на Новоміському, і на Старореївському кладовищах. Відвідали цього дня небайдужі містяни і пам'ятний знак лейтенанту Георгію Рязанцеву, військовий підрозділ якого восени 1943 року одним із перших вступив в окупований Кременчук і за пекло до останнього боровся за визволення нашого міста. Саме тут, на території теперішньої першої міської лікарні, воїни 66-ї стрілецької дивізії зустріли міцне укріплення ворога. Щільний вогонь фашистів не давав можливості нашим солдатам навіть піднятися, але оборону таки було зломлено. Оскільки Кременчук мав надзвичайно важливе стратегічне значення, за його визволення пліч-опліч билися бійці 11 дивізій. Традиційно лягли живі квіти і до пам'ятника воїну-визволителю, що у сквері імені Бабаєва. Саме тут, 29 вересня 1943 року, над Кременчуком було піднято прапор перемоги після визволення міста. Серед тих, хто 29 вересня підняв над Кременчуком червоні знамена визволення, були старший лейтенант Федір Новіков, гвардії лейтенант Микола Бабусенко і капітан Шота Гогорішвілі. Повертаючись у думках у роки воєнного лихоліття, ветерани Другої світової сьогодні не можуть не пригадати і свої враження від відразу повоєнного Кременчука. Розвалин много було. От там вулиця від вокзалу железнодорожного, взагалі розвалена була. Навіть кременчужани не могли упізнати рідне місто. Вони пройшли немало поруйнованих міст і сіл України, але таке їм доводилося бачити вперше. Кременчука практично не було. Руїни, згарища, воронки від вибухів бомб і снарядів, порожні коробки багатоповерхівок. Невже це тут стояв драматичний театр? Невже це тут були центральні вулиці Леніна, Театральна? Саме на знак шани і вдячності тим, хто відбудовував понівечений війною та фашистами Кременчук,
хто підняв місто практично із руїн, нині і маємо ось цю пам'ятну стелу із символічною назвою. Стела перший день після війни була збудована у 2002 році, і місце для неї було обрано не випадково. Будівля банку, що позаду, одна з небагатьох, що встояла у Кременчуці у роки війни. До речі, саме біля стели перший день після війни ми і зустріли одну із трьох делегацій, які цього дня покладали квіти до пам'ятних місць. Дякую всім учасникам антитерористичної операції, хлопців, які прийняли участь. Дякую ветеранам Збройних сил України, ветеранам війни. Пам'ять єднає покоління, адже так само усі разом відвідали і могили учасників АТО. За сучасних захисників нині найбільше болить серце, зізнаються нам сивочолі солдати. Війна на сході України – це, звісно, велике горе для нашого народу. Надіємося, що це закінчиться і люди будуть спокійно жити, працювати. Спасибо їм, звісно, вони ще захищають. Треба захищати свою родину. Тож, нехай шлях до усіх пам'ятних місць, де спочивають герої, ніколи не заростає забуттям. Адже ці сторінки історії безсмертні, як і подвиг визволителів. Я думаю, що ця традиція була, є і залишиться. От було 100 років ветерану одному ми провідували. 100 років було. Крепко здоров'я, всім благополуччя і вам теж благополуччя. Всього хорошого. Невпинно йдуть роки, а люди у віці знають, що роки навіть не йдуть, вони летять. Сьогодні, через 74 роки від того найжиданішого дня перемоги, у нашому місті залишилося усього лише 214 учасників Другої світової. Їм вже як мінімум за 90. І певно, що усіх їх добре знає медичний персонал нашого міського шпиталю для інвалідів та учасників війни. Саме там сьогодні знаково відбулися шанобливі урочистості. Завжди житимуть у наших серцях. Вони навіки стали зразком і обов'язком для нас, ваших дітей, онуків, правнуків. У ці дні за нашою традицією ми візносимо й молитви за прощення провини, впокоєння душ тих, хто загинули у роки Другої світової війни. Вічний покой душам загиблих у роки Другої світової війни, отців і братів і сестер наших. Вічною сьогодні у Кременчуцькому госпіталі ветеранів війни приймають вітання з нагоди 74-ї річниці перемоги над нацизмом і з нагоди 35-ї річниці із дня заснування самого медичного закладу, де лікуються в тому числі і сивочолі ветерани. На жаль, через поважний вік серед присутніх жодного учасника бойових дій під час Другої світової. Але відвідали захід діти війни, ті, хто не з чуток знають усі гіркоти кровопролитної війни. Ользі Логвинець було 12, коли до селища у Харківській області, де вона мешкала разом з матір'ю і братом, прийшла війна. Дуже ми, діти, дуже працювали. Батьки наші пішли на фронт, батька мого немає, ми з братом сироти виросли. Наші відступали, палили там і копни, і скирди, бо відступали, коров забрали, все забрали, вигнали, у тир погнали. А ми отакі носилочки маленькі, як уже німці прийшли до нас, а ми ночу. Староста в нас був, а ми ночу локомотив закопали у скирду, тоді откопували. І ми отакими носилочками носили снопи і молотили по торбочкам, роздавали. Хто не прийшов, тому додому носили, щоб поліцаї не взнали, прийшли трошки наші солдати, ті, що війну відбули, їх до нас поселили на місяць віддиху. Вони допомагали нам.
Вони мені дуже письма присилали. Після війни два хлопці предлагали мені заміж. Ну, тікаю в Росію. Ну, я не схотіла. Я не і навіть не відповідала їм, тому що я не збиралася туди. Але ж я їх так пам'ятаю, вони так дружно допомагали, як рідні. З особливою гіркотою згадує жінка свого батька, який загинув на Дніпровській переправі поблизу Кременчука. Наш батько погиб безвісти. Де його могила, ми не знаємо. Так вийшло, що друг його, батьків друг, ішов і побачив, що друг його вбитий лежить. Він прийшов і сказав, лейтенант із ним ішов. Каже, я подивлюся, витягнув з кармана документи, там фотографія була. Ми з братом і мати, і він, батько. Ну і він віддав цьому лейтенанту документи. Коли одійшов отой лейтенант 200 метрів, ударила в його чи бомба, чи снаряд, і розірвала його на шматки, і всі документи, і наш батько без документів. Перед побєдою наші ж прийшли до Кременчука і пішли далі, а тут переправа була, стільки тут було. Тут казали, що от на той переправі, що Дніпро було красне. До нашого міста Ольга Логвинець переїхала разом з чоловіком, потім перевезли з собою трьох дітей. Пригадує жінка, як відбудовували Кременчук. Я зібрала чемодан, рюкзак за плечима, дітей оставляю і їду на стройку. А як ми тут строїли? Тільки почалося, великий котлован, а баба б'є, а ми оту землю кирками вибивали і туди закладували те, що потрібно для тецю. Сьогодні ж вже, за традицією, пам'ять про усіх, хто не повернувся додому з гирла війни, вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятного знаку у дворі госпіталю поклали живі квіти. Вітали присутніх і виступами музичних і танцювальних колективів. Очільник же госпіталя Микола Литвиненко пригадує, 20 років тому вирішили зробити зі шпиталю медзаклад, де б його пацієнти мали б змогу відчути себе як удома. За цим звернулося за меценатською допомогою до численних підприємств міста. Відтак і сьогодні госпіталь не залишили без подарунків. Медзаклад поповнився кардіографом, кондиціонером для однієї з палат і коштами на подальше покращення умов перебування пацієнтів. Міцного здоров'я вам, свідки тої перемоги! Мира і злагоди, добра і щастя вам у ці травневі дні. Традиційним подарунком для кременчужан з нагоди Дня перемоги став концерт у стінах міського палацу культури. «Між життям і безсмертям» назвали цьогоріч свою святкову програму місцеві творчі колективи. З головної сцени міста лунали зворушливі пісні про безсмертний подвиг переможців, які відстояли свободу і незалежність нашої вітчизни. Наша Вікторія Загорулько чула. 74 роки відділяють нас від тієї весни, коли змучену війною нашу землю врешті осяяло сонце перемоги. Атмосфера свята та піднесення панувала у міському палаці культури навіть у холі. Тут городян знайомими мелодіями зустрічав муніципальний духовий оркестр. Гості свята тим часом щиро зізнавались. Прийшли, бо не мають права забувати про величний подвиг своїх батьків та дідів. Не потрібно забувати те, що мій дідусь не прийшов з війни. І мама виросла сама. Тому нам треба пам'ятати своїх визволителів. Не було б перемоги, не було б і людства. Отець воював, і дід воював. Я сам пройшов Афганістан і те саме, і чехословацькі події. Щастя, міра і всього саме найлучшого. Ніколи не бачите руїн і взагалі вистрілів не чути, тільки салюти, щоб були. Ми вже не можемо повністю прочувствувати, поняти це все. Але я скажу, що ті покоління, які принесли перемогу, і ті жертви, які вони понесли,
это просто колоссально, это просто в голове не укладывается. Просто когда я служил, был офицером, мне тоже пришлось воевать и тоже пережить, и на моих руках умирали, и я видел это страшно, ну, не желаю никому это пережить. Я желаю, чтобы у нас побыстрее закончилась война на Донбассе, и в конце концов, что перестали гибнуть и калечиться наши солдаты, люди. Мы помним, потому что мы дети войны, нам было по 10 лет, и мы знаем, что такое война. Все были ранены, много убитых в семье, погибли многие, братья, летчики у нас были в семье, в родне. Летчики, 3 летчика погибло у нас. Отец пришел в 40 на Днепре, когда Днепр, Киев брали, он пришел после гангрены, 2 ноги отрезали ему. Так що війну ми пам'ятаємо і поки і живі будемо пам'ятати. Невблаганий час з кожним роком залишає нам все менше безпосередніх учасників та свідків тієї страшної війни. Втім, з роками не порожніє зала міського палацу культури людьми, які своєю небайдужістю живлять пам'ять про великий подвиг. І вже саме цим людям адресують вітальні слова зі сцени. Хочу побажати всім вам міцного здоров'я та довголіття, а нашому рідному Кременчуку мирного неба над головою. Зі святом вас! Свято і, звісно ж, улюблені пісні про війну і перемогу дарували городянам цього дня творчі колективи міського палацу культури. Майські короткі ночами, гадними закончились бої. Где же вы теперь, друзья, одна молчание, боевые спутники мои? В своїх виступах не забули згадати артисти і про особливих жінок, учасниць цієї страшної війни, про тендітних льотчиць, які відважно, нічим не поступаючи з чоловікам, громили ворога. Були серед жінок-учасниць цієї страшної війни особлива когорта, яку наші бійці прозвали нічними ластівками, а гітлерівці кликали нічними відьмами. То жінки-льотчиці. Більшість з них були дуже юними, від 17 до 20 років, і дуже тендітними, щоб можна було більше взяти на борт авіабомб. Вони пішли на фронт добровільно, бо не могли залишатися осторонь від загальної біди. Ми вовсі ні тіні безмовні, ми вітер і крик журавлі. Погибшие в небе за родину становятся небом над ней. Та не тільки з повітря і суші здобувалася велика перемога. Не менш відважно стояли за батьківщину і на водних просторах. Просто таки запалили кременчуцькі артисти глядачів своїм матроським танцем. Друга світова війна пройшла залізним плугом через кожне серце, кожну долю, кожну родину. Подвиг переможців, що не підвладний часу, кременчужани вшановували стоячи. Згадаєм стоячи і голови схилив, вони пішли від нас, хоч дехто ще не жив. Немає, певно, жодної української родини, долю якої не зачепила б та страшна війна. І скільки б часу не минуло, ми завжди пам'ятатимемо, якою ціною було здобуто перемогу у Другій світовій.
А от чи розуміємо ми сьогодні, як то воно прожити після того переможного 45-го довгих 74 роки? Як то воно бути заслуженою людиною, але частіше залишатися один на один зі своїми спогадами у новому світі з новими технологіями і новим поколінням? Ми маємо надію, що людська шана не омине у ці дні жодного причасного до тих часів і подій бійця. Ми хочемо, щоб усі почули через наш ефір слова подяки і поздоровлень. А відтак до усіх сивочолих наших ветеранів звертаються сьогодні їх співгородяни, кременчужани різних поколінь. Вітаю з праздником довгих років життя. Їх мало очень осталось, так що желаю їм всього самого найкращого, здоров'я. Вітаю, звісно, дай Бог їм здоров'ячка, їх дуже мало вже залишилося, але дай Бог здоров'я, щоб вони ще жили-жили і не забуваємо про їхню пам'ять. Пам'ятаємо, мені теж прийшлося, я 41-го року, то пам'ятаю війну. Батько воював, свекор воював, інвалід був другої групи. І чоловіка брат двоюродний дійшов до Германії. Нестеренко Василь Якимович, такий був бойовий мужик, хороший. Дуже все, царство небесне всім. А ваш тато де воював? Я сам Кардаш Юхим Євдокимович. Він був мінор. Мінорах. Все співав пісню. Як мінор і брат Церлий. Дякую ветеранам за те, що вони побіділи в війні, освободили від фашистських захватчиків. І далі мирне небо над головою. А що я побажаю ті, що залишилися, їм саме головне – здоров'я, щастя, сімейного благополуччя. І щоб вони прожили ще багато-багато років. І вже їм благодарю, що вони зберегли нашу країну, який напав на нас Гітлер. І що вони освободили нашу країну, їм велика честь і хвала. Наприклад, у мене батько вже давно помер, як учасник Великої Вітчизняної війни. Вену проходив, він закінчив у Вені цю війну. Побєда якраз, він помер, він від його контузило в 44-му році. То він був у госпіталі, а тоді обратно повернувся, тільки заскочив додому, переночував і уїхав обратно на фронт. От. По 73-му, 1983-му він помер від ран, тому що ранений був. От такі-то справи. А як звали вашого батька? Сердюк Іван Микитович, 1907 року народження. Обов'язково хотіли б, але в мене отець був воєнний, пройшов всю війну, і його вже немає, у мене книга є про нього. Але дуже великий поклін цим людям, які уходили у такому вашому возрасті 27 років, і воювали, і нас захищали. Це дуже велика пошана для цих людей. Поважати їх, берегти, і любити, і знати, що вони за нас стояли. Батько мій Афанасій Семен Тимофєвич, він воював і в Курській дугі, а там він був і дійшов з першого дня. Він поступив в академію в Ленінград і приїхав за сім'єю, а тут війна, і який академія не вийшла. І він пішов на фронт з першого, він льотчиком був. Він був льотчиком, сказали, зачехліть там самоліти, приготуйтеся до бойової. 10-12 годин тільки об'явили війні. Ворошиловка. Поэтому я преклоняюсь перед этими людьми. И він воював везде, дошел до Берлина. И там под Дамские ворота, все он там был. Все у меня исторический отец. И сегодняшние ребята тоже молодые, гибнут. Он, пожалуйста, как можно спокойно. Зачем? Бог создал жизнь. Зачем убивать один другого? Поздравляю с 9 мая всех людей. Желаю счастья, здоровья, долголетия. Пускай никогда война не придет в ваши дома. Ну и эта война пускай заканчивается. Огромное спасибо. Еще долгие годы будем говорить за мирное наше небо в нашем городе. Слава Богу, это все хорошо. За то, что они еще есть среди нас. Слава Богу за это. И, конечно, сердечная благодарность за все, что они для нас сделали. У меня дедушка воевал. Дед воевал уже сейчас уже очень трудно, потому что он погиб во время войны. И похоронен недалеко от Кременчуга. И мы помним, каждый год мы вспоминаем об этом.
события. Здоровья. Здоровья нашим ветеранам. Ну, а є, які приводи ще? Великий праздник, здобули перемогу над фашистами. Може, у вас хтось із сім'ї воював? Діди, яких уже немає, під Сталінградом обоє загинули, на жаль. Да. Щиро вдячні за подвиг, який вони здійснили в роки Великої Вітчизняної війни, і бажаю їм доброго здоров'я. У моєї матері два брати загинули, у мого батька загинуло також два брати. Ну, а третій безвісти пропав, швидше за все також загинув. Один із братів мого батька, він росіянин, до речі, за походженням, звільняв Україну, загинув в Дніпропетровській області. Інший помер від ран в Краснодарському краї, другий брат. Ну, а брати матері, один загинув в Орловській області в 42-му році, а другий, 18-річний, загинув при звільненні Естонії. Якщо говорити про мою матір, то в неї два зяті загинули, тобто чоловіки її рідних сестер загинули. А третій з чотирьох, які воювали, от, коли мати ще була неодружена в роки Великої Вітчизняної війни, то з їхньої родини четверо було на фронті і повернувся лише один. Святе свято, тим більше, що мого батька день народження було 9 травня. І ми завжди, ну, родина збиралася у нас привітати батька і заодно вшанувати всіх тих, хто загинув, рятуючи нас від нацистських, як ми зараз говоримо, партнерів наших, так? Які зруйнували місто вщент. Нічого не було. 97% загинуло місто. Ви розумієте, що це таке? Причому місто було зруйновано не під час боїв. Місто було знищено спрямовано, цільово. Коли відступали фашисти вже, вони зривали те, що взривалось, і палили те, що горіло. Знищили все. А потім ще два місяці обстрілювали місто з Деївської гори. Хочемо привітати, побажати їм здоров'я, щастя. Хай живуть ще. Дай Бог, щоб ще жили. Боже, Боже. Да. Да. За що й спасіба їм велике. У мене і дід воював. Батько не вспів, а дід воював. Григорій Іванович, а от де воював, я й не пам'ятаю, на якому фронті, де він, не пам'ятаю. Дай їм Бог здоров'я. Одне, що хай можемо живуть. Побажати. Да. Хай ще живуть і здоров'я їм. Хай живуть. До інших тем. Бути уважними та обачними на дорозі, стежити за правилами дорожнього руху і неухильно їх дотримуватись. Такі настанови днями давали кременчуцькі патрульні школярам. Із наближенням сезону літнього відпочинку екскурсії стають усе більш актуальними, а з відкриттям автомістечка у парку Миру вони стали ще й наочними. У перший день відкриття гуртом з малими згадувала правила дорожнього руху і наша знімальна група. Діти – то зазвичай досить сумлінні учасники дорожнього руху, відзначають у патрульній поліції. Але профілактика порушень зайвою ніколи не буває. Відтак копи і розпочали вже традиційний для нашого міста цикл занять на території автомістечка. Сьогодні ми розпочинаємо заняття. Вони будуть проводитись у вівторок та у четвер з 13 по 3 годину. Як правило, заняття розраховане з однією групою від 20 до 30 дітей на одну годину. Починається заняття із теоретичної частини, там де інспектор розповідає поняття, терміни та розбираємо правила для кожної категорії учасників дорожнього руху. Потім діти можуть ці знання теоретичні підкріпити практикою, уявити себе повноцінно цінними учасниками дорожнього руху, виконувати правила або порушити, ми їх будемо трошечки поправляти. Штрафувати будете? Штрафувати ні, не будемо, ми тільки навчаємо. Відзначимо, цього дня про безпеку дорожнього руху говорили із учнями 23-ї школи. Шестикласники із теоретичною частиною впорались досить непогано. Основні правила дорожнього руху розповідали і з точки зору пішоходів, і як велосипедисти. Ліхтарик повинен бути? Так, спереді і ззаді. Так, катафоти повинні бути? Катафоти відбивають світло, фар автомобілю. Водій може вас вчасно побачити, помітити, пригальмувати або зупинитися, або об'їхати. Вже коли дійшли до практики, стало зрозуміло, чому уроки безпеки на дорозі зайвими не бувають. Пішоходи, у свою чергу, показують, як правильно вони будуть переходити дорогу. Маргарита,
А ніхто направо-наліво не посмотрел? А ніхто направо-наліво не подивився. Ні, не йди. Нарушаю, дамочка! Аби уникнути подібних ситуацій в реальному житті, поліціянти провели малечу шляхом і пішохода, і водія. Якщо горить червоний колір, це означає, що десь попереду потяг, зупиняємося біля знаку «Стоп», їхати не можна. Коли він, звуковий сигнал, перестає працювати, світлофор показує білим або взагалі нічого не показує, це означає, що рух дозволено. Транспортні засоби, які рухаються, ось таким чином можуть проїжджати. Ви їхати мені на груди не можете. Якщо я роблю ось так, да, тобто я підняла руку, показала, проїжджайте, дозволяючи знак. Доки діти опановували мистецтво водіння, ось цей хлопець опановував правила регулювання дорожнього руху, хоча має інші пріоритети. Поліцейський. Поліцейським би хотів бути. Чому? Нравиться. Преступника ловить. Не знаємо, наскільки вдало пройшов урок, але головне – учні таки засвоїли. Притримуватись права дорожнього руху. Вже поліціянти продовжують. Якими б знаннями не володіли діти, приклад вони все ж беруть із дорослих. Відтак, перед сезоном канікул поліціянти усім батькам наполегливо радять подбати про безпеку своїх дітей. Ми закликаємо батьків ще раз повторити із дітьми правила дорожнього руху, пройти тією дорогою, якою зазвичай діти повертаються додому. І обов'язково закликаємо всіх батьків своїм дітям придбати флікери, світловідбиваючі елементи, які допоможуть у темну пору доби побачити дітей, наліпити їх, можливо, на транспорт, це самокати, велосипеди. Це також убезпечить дитину від дорожньо-транспортних пригод. І спортивні новини далі. Днями у нашому місті відбулося офіційне відкриття Федерації волейболу Кременчука. Організатори запевняють, створення федерації на часі, адже кременчуцьким спортсменам є чим похвалитися на ниві волейбольній. Розпочала федерація з відкритого турніру серед ветеранських команд аматорів. З учасниками змагання поспілкувалася і наша знімальна група. Федерація волейбола недавно открылась, она очень-очень молодая, еще месяца нету, но, надеюсь, с помощью вас мы возродим и достойно будет такой вид спорта, как волейбол. Наша молодежь есть, с кого брать пример, и будем надеяться, что они возьмут вас в примере, конечно, будут представлять достойно честь нашего города на соревнования более высокого уровня. Представники новоствореної федерації волейболу міста розповідають, в останні роки гра в волейбол була незаслужено півзабута на офіційному рівні. А проте цей вид спорту популярний у Кременчуці, особливо серед команд аматорів. На аматорському рівні дуже багато команд, які дворових, скажімо так, які і грають, і люблять, і займаються цим всім господарством. Спочатку ентузіасти пропагували і відроджували волейбол самотужки. Втім, тепер сподіваються на більшу кількість змагань вже під офіційною егідою. Бо ж, як зізнаються, завдяки зусиллям ДЮСШ номер 2 є дівочі команди. Втім, саме професійних чоловічих та хлоп'ячих команд у Кременчуці просто немає. Будуть проводитися турніри, чемпіонати і, скажімо так, є мисль вивести, скажімо так, на міжнародний рівень, тому що зараз на даний момент приїхали гості із Чехії, непосредственно теж волейболісти, це мої хороші друзі. І таким образом, надіюсь, що все вийде для того, щоб опять возродити волейбол в місті Кременчук. Що означає створення федерації, пояснює заслужений тренер України з волейболу Станіслав Шаляпін. Тепер новостворена федерація заключить договір із міським відділом управління спорту і туризму. І вже разом вони будуть проводити різноманітні заходи і змагання – міські, обласні і, сподіваються, що і всеукраїнського масштабу. Заслужений тренер ділиться. Його юні підопічні мають гарну підготовку і гідно представляють Кременчук на всеукраїнській спортивній арені.
Профессиональная команда у нас, получается, «Нефтехимика», они участвуют уже в чемпионате Украины. А так, в основном, участвуют команды девочек младшего возраста, старшего, участвуют в чемпионате Украины детская лига, так, как и в этом году было. Надеемся, что и дальше в чемпионатах Украины, детская лига и так далее будем, конечно, участвовать в спортивной школе и вместе с спортивным клубом «Нефтехимик». Втім, Станіслав Шаляпін зізнається, немає проблем із відбором дівчат у команду. Головні труднощі із фінансуванням. Якби виділяли більше коштів, вихованці ДЮСШ номер 2 могли брати участь у більшій кількості змагань. Відтак, точно входили у трійку кращих команд країни. Не вистачає фінансування. Чому і я стараюсь знайти зараз кого-нибудь з любителів волейболу, хто мог би допомогти будущим уже дівчатам, щоб вони могли участвувати. Ну і, звісно, якщо кого-то будет желание любителей волейбола, чтобы уже мы участвовали и в профессиональном волейболе. Это зависит только уже от меценатства. Тож дівочі професійні команди продемонстрували свої вміння у товариській грі. А заходи популяризації розвитку волейболу розпочали із відкритого турніру серед 4 ветеранських команд аматорів. На змагання навіть завітали гості із Черкаської області. У підсумку у запеклій боротьбі третє місце посіла команда ветеранів «Крадмашу». Друге місце – за гостями із Чорнобаю, а перше місце вибороли ветерани Кременчука. Для щастя потрібно дуже небагато. Майданчик, кілька співоднодумців, суперник і власне натхнення і бажання. Все, більш нічого, і гарний настрій. Ми ж ветерани за рахунок досвіду, майстерності, тренувань, ну і гарної їжі. Боротьба була дуже важка. Насичена. Ми отримали масу позитивних емоцій і вражень. Тож, як запевняють організатори турніру, Федерація волейболу розпочала свою роботу. Відтак, на містян очікують ще більше волейбольних змагань. Спортивна інформація зазвичай є завершальною у нашому випуску, але я усе ж таки нагадаю вам, що завтра, 9 травня, рівно о 9 годині ранку, біля меморіалу «Вічно живим» розпочнеться урочистий мітинг на честь Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. А вже о 16-й годині, шановні ветерани і діти війни, ви зможете відпочити душею під знайомі пісні і сучасні переможні мотиви у парку Придніпровському. Для вас на літньому майданчику відбудеться урочистий святковий концерт. Не залишайтеся вдома наодинці із тугою і спогадами. Виходьте разом святкувати цей непересічний, неординарний день. Ну і вже звіт про те, як пройшов у Кременчуці День перемоги, ми обов'язково надамо вам вже цієї суботи, 11 травня, у підсумковому за тиждень інформаційному випускові «День за днем». Час його виходу – 19:45. Доти ж прощаюся. Бажаю усім переможного святкового настрою, доброго здоров'я і обов'язково радісних зустрічей у ці травневі святкові дні. Нехай щастить! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». 9 травня у західних та частині північних областей дощі припиняться. А от нарешті території України – південь, схід, більша частина центральних областей – пройдуть дощі і місцями з грозами. На заході можливі нічні приморозки. У Львові мінливо хмарно, температура повітря коливатиметься у межах від 2 до 17 градусів тепла. Торгова марка «Гармонія» – твої гармонійні відчуття. Ряженка 4% та йогурт вишнево-черешневий, полуничний або зі злаками від Лубенського молокозаводу – національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. У північних областях хмарно із проясненнями, подекуди дощі. У Києві вдень хмарно з проясненнями, надвечір збільшиться хмарність і дощитиме. Температура повітря у столиці коливатиметься у межах від 6 до 17 градусів тепла.
На півдні, а саме в Одесі, хмарна погода протримається увесь день, вранці піде дощ. У другій половині дня опадів не очікується. На термометрах від 8 градусів вище нуля вночі і до 18 градусів в день. Хочеш водички? То пий корисно. У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи вашої квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Магазин «Акваторія» – чиста вода для кожної сім'ї. На сході країни тримається відносно комфортна температура повітря. Хмарна погода буде триматися в Харкові до самого вечора. Вранці очікується сильний дощ. Стовпчики термометрів зафіксують від 10 до 20 градусів. У центрі країни дощитиме, місцями з грозами. Протягом усього дня погода у Полтаві буде похмурою. Весь день буде йти дощ, який до вечора таки почне слабшати. На термометрах 9-18 тепла. Варто спробувати цукерки «Жужа» від торгової марки «Гурман Фемелі». М'який грильяж з насіння соняшнику наполовину вкритий шоколадом. Жужу малеча знає та скрізь її шукає. Цукерки «Жужа». Погода у нашому місті у 4-5 травня обіцяє бути прохолодною. Протягом усього дня небо у Кременчуці буде вкрите хмарами. Зранку за вікном 11-12 градусів, у другій половині дня дощитиме. Стовпчики термометрів зафіксують 13 градусів. Ввечері дощ послабшує, можливі прояснення. На термометрах 13-14 плюс. До кінця тижня синоптики обіцяють помірно хмарну погоду з періодичними дощами. Температура повітря підніметься до відносно комфортних 17-20 градусів.